Вітаю, мої хороші! Привіт! Сьогодні ми з вами вирушуємо у морський круїз. Але щоб спершу туди вирушити, ми мусимо знати деякі правила. Наприклад, як користуватися, взагалі поводити себе на кораблі, як поводити при якихось небезпечних ситуаціях у морі або океані, ну і таке інше. Олександр, які ти знаєш такі небезпеки, які можуть трапитися на морі, чи в океані, чи ще на якійсь водоймі? Наприклад, якщо ви пливете на кораблі, коли сильні волни, не можна підходити близько до поручнів, щоб не випасти. А якщо вже випли, то кричіть зі всієї сили «Допоможіть!». Все, кинуть рятувальне коло, і ви таким чином можете просто повернутися назад на палубу корабля. Ще є таке природне явище, як гіперган. Мало хто чув, що... Олександр, як ти гадаєш, що таке гіперган? І якщо, наприклад, ти спочатку не знав, що це таке, я впевнена, що ти вже підготувався до цього слова, що б це таке гіперган було, якби ти ще не чув про нього? Що б ти уявив про це слово? Що це могло бути? Гіперган, з англійської мови гіпер – це велике, а ган – це зброєння, це, зброя масового знищення. Так, здається б, ти б подумав, що гіперган – це щось таке страшне і що може зашкодити людству. А коли ти вже прочитав та дізнався, що ти зрозумів про це явище? Що це теж дуже сильне природне явище, яке возник, якщо температура мирового океану підніметься до 50 градусів. І таким чином, що відбувається? Відбувається дуже велике торнадо, яке буде... у радіусі 10 кілометрів та швидкість вітру буде 800 кілометрів за годину. Як ти вважаєш, гіперган спричинює вітер чи, можливо, якісь інші сили? Температура. Температура чого? Океану. Або ще під океаном знаходяться такі спеціальні літосферні плити. Власне, ці самі як землетруси виникають у нас на землі, так само землетрус під водою і спричинює гіперган. Докладніше про гіперган дивимося просто зараз. Малята, а чи доводилось вам чути про таке явище, як гіперган? Так, це слово чимось схоже на ураган. Але таке природнє явище сильніше та потужніше. Гіперган є тропічним циклоном. Виникає він, коли температура в океані сягає 50 градусів і нагрівається вода не від сонячних променів. Гіперган може утворитися після падіння великого астероїда чи комети, виверження вулкану або через глобальне потепління. Існує така версія, що через прояв гіперганів вимерла велика частина динозаврів. Це природнє явище може досягати швидкості до 800 км за годину, а це вдвічі більше за найшвидший автомобіль. Через гіпергани виникає шторм, який може затопити всю Австралію. Тож, з гіперганом ми ознайомились, і ще є таке природне явище, котре вас може застати на морі або океані, як цунамі. Що тобі, Олександре, відомо про цунамі? Цунамі – це явище природне, виникає при землетрусі. Так, також підземні поштовхи створюють таке високі-високі хвилі. Чим може бути загрожувати це цунамі, і кому саме воно може загрожувати? Цунамі – це, наприклад, це 1 метр в висоту, але 1 кілометр в длину. Але коли цунамі підходить близько до берегу, цунамі стає дуже велика, 20 метрів у висоту. А то навіть і більше. Я ще вам хочу сказати, що цунамі найстрашніше для жителів, хто мешкає на узбережжі. Коли, наприклад, на кораблі, якщо ці підводні поштовхи ми можемо не відчути, то з часом, коли підходять ці хвилі ближче до берега, вони набувають дуже таки великої і сили, і взагалі довжини, і висоти. І таким чином можуть затопити чи не все місто або навіть поселення. Що ти вважаєш, чи як можна від цього цунамі вберегтися? Якось можна? Цунамі виникає на южному побережжі Антарктики. Від цунами зберегтись не можна, але можна попередити людей, які живуть на узбережжі, щоб вони йшли на цей момент, коли буде цунамі.
І якщо побачиш десь якісь хвилі на морі або в океані, то треба чим дужче тікати якнайдалі від берега. Пливти та тікати. Пливти, тікати, рятуватися як тільки можна. Дивимось про цунамі просто зараз та дізнаємось про це явище більше. Малята, мабуть, усі, хто хоч раз бував на морі або бачив його по телевізору, можуть уявити величезні хвилі, які утворюються під час шторму. Але звичайні хвилі не йдуть ні в яке порівняння із цунамі. Величезною хвилою, що може утворитися навіть у сонячний день. Цунамі – японське слово. І саме Японія найбільше потерпає від цього явища. Гігантська хвиля висотою до 25 метрів народжується в океані у результаті підводного землетрусу або виверження вулкану. Цунамі має насправді руйнівні наслідки для міст, що знаходяться на березі океану. Така хвилька навіть може накрити усе узбережжя. Люди, що живуть в постійній небезпеці виникнення цього явища, навчилися йому протидіяти, будуючи міцні будинки і системи відтоку води. Також велику роль в протидії наслідкам цунамі являються налагоджені системи сповіщення і евакуації населення в разі небезпеки. На березі наших морів навряд чи потрібно боятися цунамі. Але все ж таки, варто запам'ятати, що побачивши таку хвильку, потрібно тікати якнайдалі від берега. Якщо ми пливемо на десь на в океані, або на річці, або на озері, і бачимо якусь певну таке підозріле явище, коли вода закручується, то також слід дуже швидко міняти штурвал та рухатися в іншому напрямку. Що це може бути за явище, коли вода закручується просто посеред води? Вода закручується. Водоверт. Дійсно, що тобі відомо про водоверт? Адже це також природні явище, котре відбувається в усіх майже водоймах. Так, водоверт виникає при щось, наприклад, знизу об'єм озера, наприклад, збільшується. Є у якомусь місці зникає водоверт, так як усі воді треба зайняти це нове місце. А ще водоверт, він схожий, якщо ти десь ходиш по дну і бачиш водоверт, воно нагадує чимось смерч, коли така спіралевидна така труба від самого дна, вона закручується. Але це не повітря закручується, а сама вода. Як можна уберегтись від цієї водоверті та чи дуже небезпечна вона є? Так, якщо це малесеньке, то нічого, а якщо це дуже велике, то вона це може затягнути на 1 кілометр від самого водоверту. Ми бачимо на 4 кілометри, якщо є якась преграда, і ми можемо побачити цей водоверт і оповістити капітана корабля, що треба уходити від цього водоверту. Або якщо ми прогавимо і не побачимо, що дійсно перед нами буде водоверт, то потім, коли нас затягне вже у цю саму точку, ми вже ніяк не врятуємося, бо це буде дуже складно, тому що рух води там дуже-дуже сильний і берегтися просто неможливо. А чи можна, чи бачив ти водоверт? Так, в мене вдома живе ручний, він у раковині живе, якщо воду включити, то можна побачити водоверт. Дійсно, малята, якщо ви хочете зрозуміти, що таке насправді водоверть у океанах або у морях чи озерах, можете набрати цілу ванну або цілу раковину води, вийняти пробочку та просто дивитися, як вода спускається, таким чином закручуючись і показуючи водоверт. Докладніше про природні явища дивимося зараз. Коли ви миєте руки чи приймаєте душ, чи помічали, як вода відходить через спеціальний отвір? Наче утворюється маленький водяний смерчик. Так і у природі є таке явище, як водоверть. Виникає воно у річці, морі чи океані та супроводжується круговими рухами води. Думаєте, там на дні хтось сьорбає воду? Чи під водою теж існують урагани? Ні. Насправді водоверть з'являється, коли зустрічаються дві протилежні течії. Адже у водоймах бувають теплі течії чи холодні, швидкі чи повільні. І всі вони під дією навколишніх процесів рухаються. Вода під час водоверті може досягати великої швидкості. Коли корабель чи човен натрапить на це місце, то є великий ризик затонути. А насправді, малята, морські подорожі та й взагалі подорожі будь-які, вони просто неймовірні. Так, і ще дуже головне знати, як поводитися
коли якесь явисько природне, чи гіперган, чи цунамі, чи водоверт. Так, як себе вберегти та що робити, мусить знати кожен. Ну а сьогодні наша дружна команда продовжує подорож разом з вами. Далі нас чекає мультфільм. Ну а ми прощаємося до наступної зустрічі. Бувайте! До побачення!